Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні 4 квітня, приїхала на дачу з метою обробити троянди. Я вам в минулих відео показувала, що не всі троянди в мене гарно перезимували. Багато довелося зрізати майже під корінь. І в коментарях пані Людмила із каналу «Людмила Розотерапія» порадила прилити їх сульфатом магнія і зверху накрити чимось для того, щоб краще наростали бруньки. Вона своїми трояндами вже так зробила, і в неї дійсно, я зайшла, подивилася, вже як їжаки стоять, багато бруничок, тому хочу і зі своїми так само зробити. Вчора ми були на дачі, але було дуже вітряно, тому відео я намагалася знімати, але з цього нічого гарного не вийшло. Сьогодні ось таке синє-синє небо з білими хмарками, сонечко, вітру зараз практично немає, але прогнозують, що сьогодні також буде вітряно. І дуже гарно співають пташечки в лісі. В садочку все підіймається, на очах зеленіє. Я вчора встигла зробити короткі такі відеоролики з квіточками, які вчора розквітли. Розквітло практично одночасно все. Першоцвітів майже і не видно, що вони цвіли, а натомість вже розкрилися нарциси, розкрились ботанічні тюльпани, гіацинти ось тут на діляночці рядочком висаджені почали цвісти, примулки розквітли, примула Юлія Бузкова, ранні рожеві білі примули, медунка цвіте. Морозничок уже гарненько розкрив усі квіточки. І діляночка зовсім по-іншому виглядає. Ранні, бачите, ось ці нарциси. Вони перші в мене завжди розкриваються. Уже так чималенько їх цього року. Ще в мене радість, у мене зійшов ряст. Той, що минулого року висаджували. Тут висаджувала я один ряст білий і один рожевий. Ось так гарненько розкрилися листочки. І це мене радує. Значить, скоро в мене буде і ряс цвісти. Я думаю, що цього року він цвісти не буде після посадки, але на наступний рік цілком можливо. Під горіхом у затінку просто на очах виросла брунера, звичайна така кореневична, і цвіте своїми небесно-блакитними квіточками, схожими на незабудьку. Камера, як завжди, блакитний колір у мене не передає. Проліска. Мені в коментарях написали, що це саме проліска сибірська. Дякую вам дуже. Ось так, бачите, вже більше її цього разу. Уже синя така галявинка із пролісок. Піднялося все просто на очах. Півонії із землі з'явилися. Рожеві такі носики, розпаростки. Розкрився бузульник, листочки вийшли. Астільбу вже видно гарно. Ось тут понад краю над доріжками. Примули зібольта так попіднімалися. Все-все, куди оком не кинеш, усе піднялося. На айві, хеномелісі японському, навіть листочки ось уже, бачите, порозкривалися, які вони зелені. Листочки вже розкриваються на спірейках японських красивим кольором, дуже яскравим, ніби вогники горять в садочку. Сонячні такі квітнички, і на сонечку все швидко-швидко зазеленіло. Бадан вчора в відео я показувала, ось такий він у мене, перше цвітіння, бачите. Ботанічні тюльпанчики розквітли, також вчора в відео показувала, в них, коли сонечка немає, квіточка закрита, а коли є сонце, відкривається квіточка. Ось тут осока мороу. Ніколи не бачила, як квітне осока. Ось так, бачите, пухнастики такі маленькі. Розцвіла. Оцей тюльпан ботанічний туркестаніка, він і вчора так само, не дивлячись на те, що були проблиски сонечка, він зранку стояв закритий, а почав відкриватися вже ближче до полудня. Ось і сьогодні так само, бачите, він повністю закрився, а пополудню розкриє свої квіточки. Дуже гарно квітне ось ця бузково-блакитна обрієта. Першою вона розквітла цього року. На камеру вона рожева, але в житті вона іншого відтінку. Тюльпанчики Кауфмана біленькі під бруслиною на штамбі також вночі закриваються, вдень відкриваються. Ось зараз сонечко вже вийшло, зараз 11 година ранку, ще трішки і в
полудень вони повністю порозкривають свої квіти. Зеленіло, очітки були, бурі такі з зими, я на відео знімала, все було таке сіро-буре, чекало сонечка. І один-два сонячних дні, і з'являється зелень. Порічка вже листочок відкриває, вже цвітоноси є на порічці. Тут також ботанічні тюльпанчики. Ось, ну вони ще поки що не бачила я, які вони розкриті. Вони вчора цілий день були закритими. Гейхери стали яскравого такого кольору. На лохині, бачите, листячко розкривається. Цвітоноси вже виходять. Руньки квіткові луснули і квіточки з них виходять суцвіття. Під цією яблунькою починає розквітати тюльпан білий. Минулого року дуже довго він цвів. Примулка темно-фіолетова, примула Юлії, квітне. В квітничку під ліщинами морозники цвітуть, примули. Там он барвінок синій заглядає, через паркан також цвіте. Уже цвітоноси на декоративних аліумах. Бачите, як гарно висли. Піднімаються. Ну і в цілому ділянка вже набагато зеленіше виглядає. Троянди не всі в мене сидять без бруньок. Є такі трояндочки, які гарно вже бруньку нарощують, а є такі, що сидять, тому і хочу їх пролити. Ось, наприклад, лимон рококо, бачите? Там уже є брунечки, але вони не дуже активно наростають, тому думаю, що не зайвим буде, якщо я пролью. Цвіте навіть персик. Абрикоска квітне там за будинком. Вчора також в коротких відео я її показувала. Ось вона, красуня. Цвіте. Так, рано, минулого року, подивилася історію в Фейсбук, минулого року вона квітла 23 квітня, а цього року 3 квітня розцвіла на 20 днів раніше. Така от аномальна тепла погода для цього періоду. Нічого не встигаю, тому що все одночасно. Я ще не встигла навіть квітники всі з зими поприбирати, а вже цвіте абрикоса. І все так швидко-швидко піднімається з землі. Хотіла перевірити трояндочку Ханзештат Росток. Так, у неї також ідуть уже брунечки, але дуже слабенько. Тут поки що падає затінок тінь від будинку, тому так темно в цьому куточку. Але не дивлячись на це, спірея все одно дуже яскраво виглядає. І вже починає розкриватися більш пізній нарцис, біленький, і з біленькою трубочкою. Ну ось так, дуже коротко, тому що часу немає. Більш детальний огляд потім зроблю. Покажу вам, що ще придбала. Взяла антикліщ, тому що минулого року у нас дуже було багато кліща. Нехай взяла буде. Кущовий кріп. У мене багато звичайного кропу, а цей можна зрізати, він потім відростає і знову. Взяла насіння петрушки кореневої. У мене листова. Колись вирощувала кореневу, хочу ще цього року знову спробувати. І те, за чим я сьогодні заходила в садовий центр. Ось такий у нас сульфат магнію. Написано, що це ефективне магнієве добриво, збільшує врожайність, підвищує смакові якості картоплі, овочів, завдяки збільшенню вмісту в плодах крохмалу та вітамінів. Використовують з азотними та фосфорними добривами. Я буду для троянд його використовувати. Пані Людмила написала столову ложку з гіркою на олійку і підлити під корінь троянди. Ось зараз цим і займуся. Ось так виглядає сульфат магнію, чимось схожий на лимонну кислоту, такі білі кристалики. Пані Людмила написала столову ложку з великою гіркою. Ось так, не знаю, достатньо ця гірка велика чи ні. На пачці написано 100 грам, в столовій ложці приблизно 50 грам, ну і гірка, так, воно десь так і вийде, приблизно 100 грам. І розбавляємо з водою. На одну лійку, одну столову ложку з горою кладу сульфату магнію.
Погода тепла. Сьогодні приблизно 15 градусів тепла. Зараз глянемо точно. Наш вуличний термометр показує 9 градусів. Це у затінку з північної сторони будинку. А на сонечку, я так думаю, градусів 12-15. Гарненько перемішаю паличкою. Все там розчинилося. Ця лієчка у мене на 9 літрів. І підемо обробляти наші трояндочки, поливати. От Music Box, бачите, яка вже та, що не померзла, вже гарні такі бруньки в неї пішли, наростає. Це моя одна із улюблених чайно-гібридних «Ель Торо». Буду поливати під кожний кущик приблизно 1-2 літри. Земля вогка, у нас був дощ нещодавно. Отак, я думаю, буде достатньо. І пані Людмила радить прикрити одразу чимось темним якимось відром. Відра в мене всі на ревені, тому я прикрию горщиками з-під квітів. І для того, щоб вітром не здуло горщика, зафіксую його ось так паличкою. Все. Він нікуди не дінеться. Ось троянда Мінерва. На ній менше бруньок. Ось одна, бачите, пішла. Тут ось одна така дуже слабенька на стовбурі. Ця сильніша бруничка. Є бруньки, але, звичайно, не так, як у пані Людмили. В неї великі такі гарні бруньки. Тому тут так само зробимо. Польємо і її. Сульфат магнію. Одна столова ложка з гіркою на лійку. Лійка в мене на 9 літрів. Ось так, я думаю, достатньо буде. Все, водичка гарно всмоктується, тому що у нас супіщані ґрунти, вони погано тримають вологу. Звичайно, не дуже гарно буде з цими відрами, але як тільки бруньки підуть, їх одразу можна буде познімати. Тут так само зафіксую, щоб не здуло вітром його. Ну і ось таким чином обробимо всі наші трояндочки і понакриваємо. Вийшло у мене одної лійки на 3 куща. Ось така дуже красива медового кольору троянда, чайно-гібридна. У неї є там брунечки, бачите, але вони також дуже слабенькі. І її поїмо. Трояндам моїм уже четвертий рік. Вийшло однієї лійки на 3 кущі. Значить, під кожен кущ я вилила по 3 літри цього сульфату. Кущі дорослі відносно, четвертий сезон. Були придбані вони півторарічними саджанцями. Значить, моїм кущикам приблизно 5-5,5 років. Ось так. І її прикриваємо. І зараз так пройдуся по всім трояндочкам. Буду робити однаково все. Ось ще, бачите, поруч Orange Baby троянда. В неї пішли пагони. На одному брунька така міцна, гарна. А на ось цьому пагоні також слабенькі брунечки. Тому попроливаю. Я думаю, гірше їм від цього не буде. Зазвичай я практикую своєму садочку вирощування в квітниках рослин без добрив мінеральних. В основному стараюсь нічим не користуватися. Дуже в крайніх випадках обробляю від шкідників або підливаю мінеральними добривами. Але цього року, бачите, ось така була у них зимівля, не дуже вдала, тому вирішила, що трішки їм допоможу.
Подивіться, який гарний вже деревій, той, що я сіяла минулого року. Із пачечки вишнева королева сорт називався. Тут дуже-дуже було густо їх сіянців насаджено. Ті, що мені найбільше сподобалися, я посадила собі на ділянку. Ті, що вам сподобалися, продавала я минулої осені. І тут ще дуже-дуже багато залишилося. Рожеві, світло-рожеві відтінки, яскраво-рожеві. Точно не знаю, де які, поки не заквітне, видно не буде. Але мені подобається, бачите, якою він такою густою зеленою подушкою ліг. Потрібно буде ось це сухе листя поприбирати. І взагалі тоді буде краса. Така ціла галявинка. Дерев'ю. В минулому відео не показала вам свої гібіскуси сіянці. Ось вони там, бачите, рядочком висаджені. Щось я вже продала, щось подарувала. Хочу почекати, поки вони зацвітуть. І виберу тоді собі для штампу, бо мені потрібно, щоб були різні кольори. Я вже вам розповідала минулого року. Хочу зробити штамбиком, щоб 2-3 кольори було. Збирала я насіння із білих і із ніжно-таких бузково-рожевих. Ось такі вже сіянці, бачите, це однорічні сіянці, на деяких навіть бокові гілочки пішли. Збирала я із карликових таких невеличких гібіскусів. У нас у місті під будинком висадили люди у себе під вікнами. І там дуже-дуже багато завжди на них насіння. І ось із них я зібрала ці сіянці. Деякі сантиметрів 10 висотою, а є такі, як ось цей, вже по 30 сантиметрів висотою. Вони дуже засухостійкі. Тут я ще висаджувала із кіпарисовика і із туї сіянці. Деякі із них перезимували. Деякі я втратила, всохли в засуху. Але бачу, що багато живих. Ось я їх на дотик, цей сухий видно, а цей побурів, трошки пригріє сонечко і він піде у ріст. Дещо залишилося, я думала, вони зовсім всі пропали, але ні, ні. Бачите, ось це видно кіпарисовики, у них інший колір голочок. От кіпарисовиків у мене немає. Вірніше, в мене є такі, що я придбала, а сіянці кіпарисовика вперше роблю. Сіянців у мене ще не було. А туйку я вже гарно бачу. Ось вона туйка. Це ми з вами разом збирали насіння. Хай вони трішки підростуть, і я тоді зроблю частину другу. В частині першій я показувала, як стратифікувала насіннячко, як воно проросло. Ми його з вами по скляночкам пікірували. Потім воно у мене певний час на балконі стояло. На сонечку, на сонячній стороні. Потім я його в ящику прикопала під агротканиною. І десь в травні місяці висадила сюди на грядку, тому що там, де прикоп був, там був тінь. Була тінь, дуже багато слимаків було. І я вирішила їх ось так розсадити на ділянку вже в землю. І ви знаєте, навіть такі маленькі, ось вони перезимували, і засуха була, були зливи, заливали. Минулого року град у нас був великий. І, чесно кажучи, мало надії було, але виявилося, що вони дуже такі стійкі. Так що, ось так. Кіпарисовики меншенькі. У них, бачите, зовсім по-іншому виглядає хвоя, хвоїнки. Але також є багато живеньких. Все прекрасно, це мене дуже радує, в мене вийшло все, так що тепер у мене ще є сіянці кіпарисовиків. Щось висаджу ось тут, це сусідня діляночка, там моя ділянка межує з нашою. Хочу прикрити трішки ось цей паркан, він сонячний, його видно з вікон нашої спальні, щоб було красивіше. Поки тут ділянкою ніхто не користується, і ми зробили тут невеликий такий город. І хочу трішки тут прикрасити його. Грошей не вкладаю, нічого не купуємо. Але ось так от безкоштовно, тільки трішки часу потрібно потратити, можна швидко отримати велику кількість саджанців. Ось кіпарисовики, наприклад, цього року я купляла від 80 до 120 гривень, були півторарічні у горщиках П9-ки, а ось ці мені вийшли безкоштовно. Вони ще до кінця року підростуть і будуть уже ось такі, як я і купувала.
вся моя жива огорожа по периметру також висаджена із сіянців туї. Також вони колись були такими маленькими, а зараз вже доходять до кінця сітки рабиці вже більше 1,5 метра висотою. І також хочу висадити і гібіскуси, ті, що собі на ділянку не візьму для штамба, а інші висажу тут десь, зроблю, щоб було гарно, з вікон видно. Як гарно за декілька днів наріс щавель. Так що сьогодні ми будемо із зеленим борщем. Такий молодий, соковитий, треба буде нарвати. Яка абрикоска красуня. Бджілок на ній повно. Сонечко пригріло, вже починають одночасно з цвітінням, і листочки, бачите, розкриваються бруньки. Ми її до цвітіння встигли обробити препаратом брунька. І зараз одразу після цвітіння потрібно буде обробляти від моніліозу. До цвітіння не встигли, тому що холодна погода була, вітряно було. Одразу після цвітіння обробимо, бо вона дуже сильно підхоплює. Ось, подивіться, яка красуня. Ось, поки ходила, поливала трояндочки і прикривала їх. Бачите, те, що я вам казала? Полудень, всі квіточки на ньому розкрилися. Це ботанічний тюльпан туркістаніка. У нього квіточки невеликі. Ось, порівнянні з моєю долонею, бачите, які вони? Приблизно 4 сантиметри діаметром. І вони на одній ніжці таким букетиком цвітуть. Тут 7 квіточок. А на цій цибулинці 3 квіточки на одній ніжці. Ось такі вони радісні і веселі. Дуже красиві, тендітні, ніжні, якісь такі зворушливі тюльпанчики. Ось так, порозкривали свої квіточки. А також позаду розкрився один із ботанічних тюльпанів поліхрома. Він схожий чимось на туркістаніку. Також біленький, жовтою серединкою, але у нього сам пуп'янок, бутон більш такий пузатенький. І зовнішня пелюстка, зараз на яскравому сонці погано видно, вона з такою рожевинкою ніжною. А всередині квіточка чисто біла, білосніжна. Ось така. У них також декілька на одній ніжці. Ось тут два тюльпанчики, дві квіточці на ніжці. І ось на цьому також дві квіточки на ніжці. І вони нижчі. Туркістаніка сантиметрів 30 висотою, а ці до 20, 15, 16, десь отак. Ось такі ботанічні тюльпани. Ну все, пролила я всі свої троянди. Ще в мене 5 лійок пішло повних. Ось так не дуже гарно це все зараз виглядає, але це ненадовго. Як тільки прокинуться бруньки, можна буде познімати ці всі горщики і палички. І зараз ще хочу почистити свій чистець візантійський. Давайте покажу, що я з ним роблю навесні. Ось так негарно виходить чистець візантійський, або ще на нього кажуть стахіс, овечі вушка за м'які листочки. Але ось так негарно він із зими виходить. Він дуже-дуже швидко розростається. Його треба кожні декілька років омолоджувати, ділити. Що я роблю? Я забираю сухе старе листя з нього. Бачите, в нього вже скрізь пішли ось такі молоденькі листочки. І одразу прибираю його там, де він сильно заповз і заважає. Ось зараз він заповзає мені на трояндочку і ось тут на перстянка. В нього таке повзуче розгалуджене стебло. Повзе воно дуже близько до ґрунту. Я нахожу ось таким рогачиком, щоб сильно не копатися, де там інші рослинки, піднімаю. І знаходжу його, ось це основне стебло, яке розгалуджується. І можна або просто рукою вирвати, або, щоб не підірвати основний корінь, можна вирізати сікатором його. Ось так, бачите, він дуже легко вкорінюється. Оце ось уже готовий саджанець, можна пересадити на нове місце. Саме так я його і розмножила. Повідділяла від старого куща ось такі саджанці невеличкі, зачистила від старого листя і посадила там, де вони мені були потрібні, по краю квітничків. Ось так, він за літо дуже швидко піде в ріст, він знову наросте. В сезон його ще влітку можна
коригувати, трішки підщіпувати там, де не потрібно. Але в цілому дуже красива рослинка. В неї такі м'якесенькі, пухнасті листочки із сріблястими такими, бачите, пушинками. Дуже гарні. Цвіте він не дуже, такий красивий в нього цвітонос, але він дуже якийсь такий ніжний, тендітний по-своєму. І мені подобається, як він поєднується із трояндами. Тому я ось тут підсадила його до трояндочки, а також він дуже гарно спадає влітку по бордюрам. Зараз я оце все повичищаю. Так виглядає до чистки стахіс. Ось. І зараз покажу результат. І ось так виглядає ця ділянка після того, як я почистила стахіс. Я тут трішки зробила перестановку, гейхеру перенесла ось сюди, прибрала там частину стахісу. Від морозничка відсадила анемону махрову подалі, тому що не думала, що такий морозник високий, великий буде. І дуже близько посадила, тепер анемона буде тут рости. Пересадила бруслину по краю, щоб вона декорувала ось цю сходинку від бордюра, якою ми не можемо змінити, тому що рельєф у нас такий, все одно вони будуть. І досадила сюди арктичну хризантему, досадила Вероніку армянську, Вероніку Цизадама і герань, таку, що не скидає листочки на зиму. На пусті місця, які залишилися після того, як я бруслину звідти прибрала. І тепер все тут буде рости, замульчувала хвоєю, щоб більше вже сюди не повертатися, щоб менше бур'янів росло. І стахіс нас, бачите, як одразу оживився, гарненький такий став. Зовсім і не скажеш, що він був такий негарний, як на початку відео. Будемо збиратися, тому що вже сонечко потрошку сідає, і їхатимемо додому. З цих вихідних вже хочемо переїжджати на дачу, вже тепло, в квартирі у нас опалення відключили, так що і тут, і там будемо без опалення. Вже тепло, в будинку ще прохолодно, але я думаю, що вже ночувати можна буде. А вам усім дякую за увагу, за підтримку. Бажаю всім всього самого-самого найкращого і до наступних зустрічей на каналі.